Доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні, 9 грудня, змінюється розклад руху поїздів, що курсують через Тернопіль. Про це повідомила завідувач квиткових кас станції Тернопіль Любов Баталкіна. За її словами, пасажирам уже доступні квитки на всі поїзди, що курсуватимуть з 9 до 20 грудня. Приблизно потяги змінили свій розклад руху від 1 до максимум 20 хвилин. Єдине, що в нас відмінили курсування двох поїздів через вокзал станції Тернопіль, а саме 13-14 Солотвино, Київ, Київ-Солотвино, а також Івано-Франківськ-Миколаїв, Миколаїв-Івано-Франківськ. Ці поїзда будуть слідувати тільки зміненим маршрутом через Долбунів. 3 дні тому відкрилась продаж на всі поїзда з нового розкладу руху. Відповідно, в перший день було багато людей на вокзалі і трошки був збій в мережі інтернет. Але на сьогоднішній день, ви бачите, вже все стабілізувалося і особливих якихось таких труднощів немає. Сьогодні у Тернополі другий день 13-го міжнародного джазового фестивалю «Джаз-Без». Триватиме він до 9 грудня, повідомила менеджер тернопільського джаз-безу Марія Юрчак. За її словами, у заході беруть участь 6 гуртів з різних країн світу. Початок концерту у Тернопільському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Цього року до нас приїжджають все виключно зарубіжні виконавці. Вперше в Україні, вперше в Тернополі. І це унікальний шанс їх почути, цих легенд джазу для тернополян, бо інакше їх треба десь ловити по світу. Виконавці, які приїжджають до нас, 2 колективи з Америки, колектив з Німеччини, який дуже цікаво виконує українську етнічно-джазову таку музику, колектив з Норвегії, колектив з Італії, колектив з Угорщини, за участі також польських музикантів. Фестиваль відбувається в Тернополі вже у 13-й раз. Я впевнена, що це буде щасливий рік для джаз-безу, бо такого сильного складу в нас, мабуть, ще не було. Сьогодні у нас в драматичному театрі гості з найдальшого зарубіжжя. Це 2 американських колективи, а саме арко-грудський квартет з Бенні Беннеком виступить та Логан Річардсон і Блюз Піпл. Америка – це є країна походження джазу, там джазова школа найсильніша, тобто всі мріють саме там здобувати свої знання, досвід, переймати від передових джазменів. І ми будемо мати 2 колективи, які вже дуже добре зарекомендували себе на світовій сцені. І це чудова нагода для тернополян почути справжній американський джаз. Цьогоріч міжнародний фестиваль «Джаз-Без» відбувається одночасно в 11 містах України, а також у Польщі. Загалом участь у ньому беруть 14 музичних гуртів з різних країн світу, повідомила Марія Юрчак. І далі до новин спорту. Сьогодні у Тернополі відбудеться 18-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті Василя Дем'яного. Про це нам повідомив співорганізатор змагань Андрій Телебан. За його словами, участь у ньому візьмуть понад 300 спортсменів з різних областей України, а також з Молдови, Румунії і Білорусі. Змагання розпочнуться о 9-й годині у спортивному залі Тернопільського педагогічного університету. І також сьогодні о 10:30 у Тернополі відбудеться чемпіонат області з легкої атлетики «Призи від Миколая». Участь у ньому візьмуть хлопці і дівчата 2005-2007 років народження і молодші. Про це нам повідомив співорганізатор чемпіонату Леонід Дахновський. За його словами, учасники змагатимуться у бігу на 50 і 300 метрів, стрибках у висоту та довжину, у штовханні ядра, метанні списа і спортивній ходьбі. О 13:30 відбудеться нагородження переможців, їм вручатимуть грамоти, медалі і солодощі, повідомив Леонід Дахновський. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня можливі опади у вигляді снігу з дощем. Вітер південний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від мінус 2 до плюс 1 градуса і ближче до обідньої пори позначки термометрів дещо піднімуться і сягатимуть 2-3 градусів вище нуля, повідомила Оксана Озимків, синоптик обласного гідрометцентру. І на цьому у мене все. Побачимось з вами у наступному випуску новин.